Анна Кондратьєва навчається в Національному університеті кораблебудування імені адмірала Макарова. Анна Кондратьєва каже, раніше брала участь у подібних екозаходах. Кому ж потрібно це робити? Я бачу тут небагато бажаючих, а нам не тяжко. Якщо казати про мене і мою подругу, то ми прибрали 5 пакетів великих зі сміттям. А якщо за всіх, то напевно пакетів 15 буде. Крім пакетів, багато чого. І пляшки, і скляні, і також пластикові, ну і обгортки з-під цукерок. Розумієте, все, що ми у биту вживаємо та потім викидаємо у звичайний смітник. Олександра Мостовик працює у комунальному підприємстві «Миколаїв Комунтранс». Жінка говорить, протягом 2 годин роботи разом з колегою назбирала 6 пакетів на 200 літрів зі сміття. Великі труднощі саме з пакетами, і ми стикнулися з тим, що дійсно пакети – це велика проблема. І їх дуже важко знімати з дерев, дерева високі, тобто на рівень свого росту ми достаємо. Вище ми не можемо достати, вони дуже важко знімаються. Нас забезпечили рукавицями, забезпечили палицями з насадками металевими, тобто для того, щоб нам було проще збирати пакети або бумажки, але руками в рукавицях ми збираємо все вручну. Директор комунального підприємства «Миколаїв Комунтранс» Андрій Вецало говорить, 7 березня планують назбирати 50 пакетів на 200 літрів зі сміття. Ми використовуємо всі пакети, їх наповнюваність потім завантажимо на техніку. Техніка відвезе їх на полігон для подальшого поховання, пересипання землею, тому поки не виробимо пакети, то працюємо. В основному студенти і люди, які працюють будній день, важко. У кожного є своя робота, навчання, тобто будемо планувати на якісь з вихідних. Будемо ще запрошувати в Фейсбуці, інтернеті, тому що обіцяли приїхати Greenpeace одеський, але, на жаль, у них щось не вийшло, хоча деякі люди небайдужі збиралися. Всі, хто є, то є. Андрій Вецало говорить, у прибиранні сміття взяли участь близько 50 людей. Олександр Гресь, Василь Філімон, новини на Суспільному, Миколаїв.